Так, нам потрібно 50 грам чеснику, 250 грамів цибулі і 350 червоного солодкого перця. Але я буду брати замість перця, дівчата і хлопи, яблука 350 грамів почищених. І це все ми перебиваємо в блендері або ж проводимо через м'ясорубку. А тепер беремо 4 кілограми томатів і теж перебиваємо через блендер або ж проводимо через м'ясорубку. Перебила я 4 кілограми томатів, зараз ставлю на плиту і коли трошки нагріються томати, буде відділятися у нас водичка, ну такий сік, ми його будемо збирати. Ось так, дивіться, беремо друшляк, притискаємо так от трошечки і отак от черпачком вибираємо водичку, рідину, яка нам не потрібна. Дивіться, який у нас виходить кетчуп густий, бачите? Тепер ми даємо ще хвилин 7 покипіти і вбиваємо блендером. Так, а тепер беремо і це все збиваємо дуже гарно блендером. Так, перебили ми блендером, тепер ми беремо іншу каструльку, беремо сито і отак от перетираємо через сито наш кетчуп, щоб зернятка, все це м'якоть відділити. Вийшов у нас дуже смачний кетчуп. Так, ну що, я провела через сито, дивіться, дівчата. От він справжній наш кетчуп. Справжнісінький. Свій кетчуп я буду додавати по чайній ложці кориці, базиліку, мускатний горіх і мелений чорний перчик. 6 столових ложок у мене тут цукру і 1 столова ложка у мене тут солі. 2 столові ложки у мене томатної пасти. Цукор, сіль додаю. Томатна паста додаю. Приправки сюди висипаємо. І все ми детально перемішуємо. І пробуємо по смаку. Щось треба може додати, ще щось. Дивіться вже, як вам до вподоби. А якщо ви маєте якісь сумніви з приводу того, як будь-якої там приправи, да, наприклад, кориця, да, візьміть буквально отак от кетчупа, додайте туди корицю і спробуйте по смаку. Якщо вам буде смакувати, тоді додавайте в общу. Ставимо на плиту і проварюємо ще хвилин 10, щоб спеції дали свій аромат. Обов'язково прикривайте кришку, тому що буду булькотіти. І не забувайте помішувати майже постійно, щоб не пригоріло. В кінці додаємо 1 столову ложку оцету і в баночки. Так, додаю ще столову ложку оцету. Перемішую, даю хвилинку покипіти, вимикаємо і розкладаємо по баночкам для і на охолодження. Дивіться, який виходить густий, просто неймовірний кетчуп. Дивіться, він густий, клас. Так, ну що, отакий в мене вийшов кетчуп. Дуже крутий, дуже смачний, дуже класний. Рекомендую вам зробити.